Маленька вуличка у мікрорайоні Малої Яблунівки останнім часом дуже часто з'являється в інформаційному просторі Сміли. Така увага до неї через назву – імені Валентини Терешкової. Наразі вже пройдені всі етапи щодо процесу її перейменування. Проекти рішень почали обговорювати на профільній депутатській комісії. Відомо, депутат міської ради Таїбов у жовтні 2021 року звернувся до депутатів з приводу необхідності перейменування вулиці Терешкової у зв'язку з тим, що ім'я Валентини Терешкової значиться у списку Українського інституту національної пам'яті, який розміщено на їхньому офіційному сайті. Виникла необхідність дотримання всієї процедури перейменування, зміни назви цієї вулиці. Було видано розпорядження міським головою про громадське обговорення у двох формах – в формі зустрічі з мешканцями вулиці та електронного консультування. За результатами складено звіт. Найбільше пропозицію підтримана мешканцями вулиці – це назва «Сонячна». Потім ще була Трояндова, також Павла Чубинського комісія. Так, комісія пропонує також Павла Чубинського. Для прикладу, наведу інформацію, що на зустрічі з мешканцями вулиці, назва вулиці, яка пропонувалася Павла Чубинського, була запропонована ще топонімічною комісією свій час, ще в 2018 році топонімічна комісія зверталася до керівництва міської ради. А також на запит юридичного відділу надіслала всі необхідні матеріали, таблиці, діаграми, напрацювання, біографічні довідки. Ну і комісія хоче Павла Чубинського, а народ хоче Сонячну. Так, в принципі, я підтримую народ. І я за народ. Я за народ. Люди там живуть, їм же жити там. Можу зачитати. Був і Білошицький, він запропонував на Юрія Хмельницького, потім Денис Холод, він запропонував Каденюка, потім Тищенко із міста Санкт-Петербург запропонував Віктора Зверховського, Станіслава Осадчого. Далі на Юрія Хмельницького запропонували також один мешканець. Потім Трояндова декілька, самі ж мешканці. Тут є три варіанти рішення, пропоную підтримати рішення про Сонячну і все. Давайте далі. Підтримую. Час піджимає. Підтримую. Але по назві вулиці Сонячній є певні зауваження від управління архітектури, наголосила юристка. А до Сонячної архітектури, управління архітектури надало зауваження, що є такий провулок Сонячний. Є провулок Сонячний і вони говорять. Да, вони говорять про те, що там, де провулок, там і повинна таку саму мати назву всі, вулиця. Всі повазі. Вулиця Рафінадний бульвар знаходиться з незалежності на городині Бобринських, а Рафінадний бульвар знаходиться від нього метрів 800, якщо не більше. І вони ніяк не, да, вони ніяк не стикаються. Так що зауваження цієї комісії, ну, цієї архітектури управління, вони можуть залишити собі. Тому що вони, у нас дуже багато в різних містах знаходяться. Це де переулок, а де вулиця. Тож члени депутатської комісії вирішили рекомендувати своїм колегам підтримати проект рішення про перейменування вулиці Терешкової на Сонячну. Але на сесійне засідання буде винесено три проекти рішень, і вже депутатський корпус своїм голосуванням обиратиме, якою буде нова назва вулиці. Хоча депутат Іван Далібожак уточнив, що мешканцям обіцяли не лише зміну топографічної назви, а й поліпшення у благоустрої. Я був на цій зустрічі, ну хто був з цих людей, можливо, не всі. Там було прохання від людей, і Юрій Іванович пообіцяв по освітленню, чи щось зроблено, чи ні. Це дуже важливо, бо наче ми перейменовуємо вулицю, а там дуже коротенька і вона одностороння. Ну, включіть протокол, це, щоб питання піднято, ну що таке, ну ви тоді пообіцяли, ну це ж наше лице.